На українській мові. Проти своїх близьких. А 268 адміністративного кодексу дає вам право нанімати спеціалістів, юристів по суті справи. Документи свої пред'явіть, будь ласка. Документи, будь ласка. Та карту маршрута, будь ласка. Карту маршруту, будь ласка. Чому ви тут знаходитесь? Крім нагрудного знаку. Що ви тут робите? Крім нагрудного знаку. Що ви тут робите? Службового я вам пред'являти більше нічого не зобов'язую, а також перевірки на прибор. Новгородський Сергій Ігорович. Звання яке? Не видно. Інспектор ДПС. Будь ласка, ваше посвідчення водія. Ви мені не надасте аркуш для пояснень та для клопотання? Будь ласка, ваше. Ви гарантуєте це? Гарантую. Вимагати ви нічого з мене не будете? Вимагати? Так. А що я вам гроші вимагати? Грошей? Так. Це взятка. Якщо ви будете мені її предлагати, я вас оформлю за взятку. Так. Будь ласка, по поводу джипа красного, чому ви його зупинили? Джип красний. Да. З номерами я вам кажу, які номера. Вказуйте, джип красний спитав дорогу, як на мерчик проїхати, поїхав. Так. Я в якій полосі рухався? У лівій крайній. Ні, я перестроївся. Я перестроївся перед вами за 100 метрів. У лівій крайній. Да. Я єлі успів відскочити, щоб ви мене не здули, не переїхали. Що ви кажете? Не а що ви робили в лівій крайній? А це бачу від спектра, а що ви... я стояв на обочині дорогу. Да. Так а вас, я їхав в лівий крані, і вас чуть не здув. Будь ласка. Це будуть. Будь ласка, посвідчення. Ваші показання будуть свідчити проти край, вас. Край, ви знаєте чи ні? Якщо я їхав в лівий і вас здув, що ви робили тоді? Будуть свідчити. А що ви робили тоді в лівій полосі? Будь ласка. Що ви робили, якщо я вас будь не здув? Будь ласка. Посвідчення. Що ви робили? Що ви робили, якщо я вас не здув? Будь ласка, свідоцтво водія і свідоцтво. Ви мене то тільки що обвинили в тому, що я вас чуть не здув. Ой, вам зрозуміли вас. Ви мене зараз в чому обвиняєте? В тому, що я чуть не здув вас? В тому, що ви який порушили пункт 12.4 правил дорожнього руху. Що? Пункт 12.4 правил дорожнього руху. Конкретно? Пункт 12.4. Що конкретно? В цьому пункту вказується що? Ви ж посвідчення отримували. Я вас питаю, що я конкретно в пункті... Ви посвідчення водії отримували? Так, я отримав. Я питаю вас, що я конкретно? Швидкість. Чим ви їх виміряли? Приладом Беркут. Беркут. Є на нього паспорт? Конечно, несіть на нього. Да, несіть на нього, показуйте на нього. Мені передасте посвідчення? Ні, ні, ні. Це я не знаю, це Беркут чи дамський хвин, на ньому не написано. Принесіть документи на Беркут, ми зараз побачимо, що там написано. Принесіть мені документи на Беркут. Я гляну. Чи принадлежить вам, чи то вам жена дала хвин, а ви тут ходите, сушите мені мозги. Будь ласка, посвідчення водія. Я вас так же само, будь ласка, і прошу, щоб подайте мені документи на хвин на цей. Будь ласка. Я почекаю, я не спішу.